Ось так ми поговорили зараз і послухали музикантів, хлопців, і в нас очі трішечки запотіли, і потекли сльози від тієї музики. Кажи. Що? Що в мене не потіли очі. Що ти? Ой, ну, це премія за першу... Найдоречніші коментарі. Найдоречніші коментарі, коли хтось тут намагається в ямі просто з-під води якусь підводку таку гарну зробити, але Оля все розбила. Лікар-офтальмолог, травматолог Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова у нашій студії Королюк Андрій Миколайович. Доброго ранку. Доброго ранку. І ви в нас сьогодні не просто так. До речі, ми вас вітаємо з професійним святом. Сьогодні Міжнародний день зору. Ще правильно? Це ваше професійне свято? Так. Вітаємо вас обов'язково. І цей день сьогодні, бачите, в нас він у супроводі такої професійної людини. Андрій Миколайович, як взагалі у вашому житті з'явилася така, такий напрямок офтальмології? Ну, перш за все, я з лікарської сім'ї. Мене мама працює офтальмологом. Тому все життя я за цим слідкував і цікавився. І паралельно з дитинства захоплювався фотографією, тому якось так все пішло. І інших варіантів, в принципі, не було. Взагалі, які зараз, на сьогоднішній день, існують такі сьогоденні проблеми, які пов'язані саме з... Так, проблеми з зором сучасні, вони які? Ну, сучасні проблеми пов'язані з, як у нас прийнято говорити, з діджиталізацією суспільства, тобто використанням гаджетів і тривалим напруженням зору на близькій відстані. Планшети, телефони, комп'ютери викликають проблеми, пов'язані з тим, що ми тривалий час концентруємося на близькій відстані, хоча наше око для цього не пристосовано. Первісна людина, яка полювала мамонта, явно глиняні таблички, таблички не п'ялилася, а ми примусово себе заставляємо годинами сидіти в гаджетах. Тому виникають такі проблеми, як пазм акомодації, прогресує короткозорість, і люди втрачають нормальну здатність дивитися без додаткових там окулярів, контактних лінз, якісно вдалечінь. Чи молодшують ці проблеми? Тому що діти, починаючи, я не знаю, мабуть, майже з народження, там, з якогось дуже малого віку, починають дивитися в телевізори, гаджети, планшети, будь-що. І з якого віку до вас звертаються з проблемами з зором? Як це взагалі можна на ранній стадії, в ранньому віці діагностувати? Ну, з раннього віку з дітьми можна з'ясувати про наявні проблеми за умови того, якщо дитина відповідає на якийсь контакт. Тобто, як тільки дитина починає спілкуватися, як тільки дитини можна витримати якусь відповідь в плані того, розрізняє вона картинки і об'єкти, з того часу можна діагностувати. Хоча наразі у нас є апаратура, яка дозволяє навіть у немовлят діагностувати вже проблеми з зором, не маючи контакту вербального з ним. Ну так, зараз же технології йдуть уперед, і в медицині так само. Які зараз сучасні існують методи діагностики зору? Ну, насправді особливого прориву в цьому не сталося, тільки що стосується новонароджених дітей. У нас в інституті сформований окремий відділ, який займається дітьми, тобто з перших днів їх життя, оскільки великою проблемою актуальною на сьогодні є недоношені діти. У них відповідно за рахунок недоношеності виникають проблеми і окремі спеціалісти інституту займаються виключно такими дітками, і відповідно є сучасне обладнання і сучасний підхід на цілком світовому рівні. З якими ще основними якимись проблемами, захворюваннями із зором зараз стикаються офтальмологи? Ну, окремо моя специфіка, яка, на жаль, у нас в Україні зберігає актуальність, хоча в інших країнах відходить далеко на задній план, це проблема травматизму очей. Тобто травми очей на виробництві, травми очей якби, в домашніх умовах за рахунок того, що люди доволі безпечно виконують якісь елементарні роботи при використанні електроінструменту, при
окрема, наприклад, ситуація, якщо ти відкриваєш флакончик суперклеєм, обов'язково треба заглянути всередину флакончика, чи там є суперклей, і абсолютно точно заклеїти собі повністю або все обличчя, чи тільки одне око. Приходили до вас такі? Це рядова ситуація, якби, і ніяк це виправити не можна. Тобто в більш розвинених країнах рівень травматизму набагато менший, тому що на виробництві є чітка... Чітка безпека, люди користуються окулярами, люди не страждають дурницями і не придумують собі проблем на рівні. У нас же народ має фантазію і постійно нас дивує. Ну, дійсно, так це відбувається. Ну, скажіть, будь ласка, Андрій Миколаївич, про рекомендації хочу запитати. Так, чи є якісь запитати, рекомендації, як берегти свій зор, як і взагалі, як поводити себе з гаджетами, чи є якась кількість часу, яку можна проводити перед екранами, а коли вже треба це закінчувати. Ви, як лікар, які поради дасте, як берегти свій зір? Не впадати в крайнощі. Тобто от у батьків є дві крайнощі. Вони або просто не звертають увагу, скільки дитина витрачає часу на телефон, планшет, комп'ютер, або просто вимикаються, забирають і так далі. Потрібно з дітьми якось домовитися. На сьогоднішній день це абсолютно легко контролювати. Є на гаджетах всіх ліміти по часу, так той же самий екранний час, яким можна відслідкувати, скільки дитина проводить в тому ж додатку чи грі, і домовлятися, встановлювати якісь межі. Тобто забрати від сучасної дитини, яка розвивається, гаджет, позбавити її, ну, неможливо. Потрібно домовлятися. Друге, що актуально, ми всі бажаємо якогось затишку і тепла в домівках, але при цьому абсолютно безвідповідально відносимося до освітлення. І люди, ну, ми, наприклад, освітлення лампами колишнього типу, так званими жарівками, лампами Едісона, не викликає ніяких проблем. Ми ж хочемо кругом світодіоди і ніяк не звертаємо на їх якість. Ага. В цьому є проблема. А вже ж. Серйозно. Неякісний китайський світодіод має певну частоту, яка оком не сприймається, але відчувається на рівні нервової системи і викликає додаткову втому, додаткову роздратованість і так далі. Так само вибір типу освітлення – холодне, тепле. Холодне освітлення, наприклад, в студії необхідно для якісної картинки. Вдома для того, щоб мозок і очі відпочивали, треба максимально тепле, як зараз помітно, лампове освітлення. Ось так. Тобто освітлення робочого місця, освітлення того місця, де ми перед сном відпочиваємо і так далі, має виняткове значення на те, як ми відпочиваємо і як ми можемо розвантажити свою голову. Нічого собі. З дітьми ми розібралися, та з гаджетами їх можна обмежувати або зводити кількість проведеного часу до якогось потрібного. В дорослому житті не всі можуть собі дозволити відмовитися від екранів, тому що в багатьох робота може бути пов'язана із, наприклад, моніторами. Як в такому разі, якщо людина вимушена проводити там 6-8 годин перед екранами, як в такому разі поводитися, чи регулярно перевіряти зір, або є якісь, я не знаю, вправи дивитися вдаль, дивитися в небо, на зелену траву? Ну, що робити в такому разі? Найперше – це робити перерву. Хоча б кожні 45 хвилин зробити 5 хвилин перерви, подивитися там за вікно, піти там, не знаю, випити чашку чаю і тому подібне. По-друге, налаштування того самого монітора, зменшити яскравість і контрастність до тих параметрів, які комфортні. Щоб монітор не перебував поряд із яскравим джерелом світла, щоб ти не примружувався, прикриваючи очі, дивлячись на монітор. Зручна посадка. І окуляри для моніторів наразі втратили свою актуальність, тому що вони були актуальні для моніторів з електромагнітною трубкою, для LCD TFT моніторів, вони, в принципі, не актуальні. І ми, коли тривалий час сидимо за монітором, ми рідше кліпаємо чим. Від цього очі гірше зволожуються. Чому? Ми зосереджуємося? Чи що? Так, за рахунок зосередження зменшується частота кліпання. Очі пересихають, виникає так званий синдром сухого ока, тобто такі в кінці робочого дня червоні сухі очі з відчуттям піску. Позбавитись від цього можна шляхом використання замінників сльози. Тобто є ціла палітра крапель, які зволожують око. Але в цьому випадку потрібно уникати єдиного препарату антиреклама, такого як Візин, який нічого не лікує,
а тільки звужує судину, як нафтизин для носа. Він, mm-hmm. його дія триває декілька там, хвилин, і чим частіше його крапаєш, тим частіше хочеться. Mm-hmm. Тому візин продають в кожній аптеці, тому що в нас кожен фармацевт є лікар. Найрекламованіше, здається, так? Так, він копійки коштує, а треба просто просити штучну сльозу, яка дійсно... Штучна сльоза. Так, і їх там є... близько 30 позицій, на свій смак і гаманець можна вибрати. І вони саме лікують, так? Вони додають вологи, тобто створюють додаткову слізну плівку на поверхні ока, яка зменшує втому, зменшує почервоніння, зменшує відчуття піску в очах. Їх можна використовувати за власним бажанням, по потребі. Тобто у них немає передозування, звикання. Якщо якась конкретна позиція з штучних сліз вам підійшла, будь ласка, користуйтесь нею, тримайте на робочому місці. От. Так само помагає при там, пересушуванні очей, там, при кондиціюванні повітря там, в тій же машині, на далеку дорогу і тому подібне. Щодо профілактики, як часто, з якою частотою дорослій людині треба перевіряти свій зір суто заради профілактики, якщо немає жодних проблем? Ну, медогляди, на жаль, вже відійшли в минуле, але їх актуальність хоча б раз в рік проходити того чи іншого спеціаліста зберігається. Окрему увагу слід звернути на дітей, які перед кожним шкільним роком або десь посеред шкільного року повинні бути контролюватися офтальмолога для того, щоб розуміти, може ця дитина сидіти на самій останній парті, чи їй потрібно пересідати вперед для того, щоб вона просто не гаяла часу на урок. І для людей старше 40 років обов'язково хоча б раз на рік вимірювання внутрішнього очного тиску, тому що одна із основних причин сліпоти в світі є глаукома, це коли в оці розвивається високий тиск, і це безповоротна втрата зору. Тому вимірювання тиску для людей старше 40 – це невід'ємна частина медогляду. Отже, Андрій Миколаївич, давайте зараз ви можете привітати всіх колег і взагалі всіх, мені здається, що це Міжнародний день зору – це той день, коли можна привітати абсолютно всіх. І ваших колег так само. Отже, щиро вітаю колег по цеху, так мовити, зі святом. Вітаю всіх телеглядачів і щиро бажаю вам берегти свій зір, тому що це виняткова здатність приймати світ як найкраще, як найяскравіше. Тому бережіть очі, бережіть себе і шануйтеся. Дякую. Дуже дякуємо дійсно почути про такі прекрасні речі. Я нагадую, що в нас сьогодні у нашій гостьовій студії був лікар-офтальмолог, травматолог Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Курилюк Андрій Миколаївич. Дякуємо вам дуже, що завітали до нашої студії. Дякую вам.